З початком повномасштабного вторгнення у Закарпатському краї збільшилась кількість вимушено переміщених осіб. Щоб допомогти переселенцям відчувати себе комфортніше, Синовирська громада вирішила влаштувати їм прихисток. Війна все наші плани, як кажуть, повністю змінила. Приїхали багато, велика кількість людей, які втікали від війни, шукали притулок, в тому числі і в нас, в Синовирській громаді. Зробимо добру справу і, зрештою, поселимо там дітей і людей, які дійсно на даний момент потребують притулку, прихистку. Допомогти в облаштуванні центру для ВПО вирішили міжнародні благодійники. До нас завітали благодійні організації з Чеської Республіки, які, зокрема, допомагали продуктами харчування таким людям, переселенцям. І десь під час розмов перше прозвучало, що можливо, бо для таких людей в Чеській Республіці зібрали кошти для проведення облаштування приміщень для внутрішньопереміщених осіб. «Прежграниця» – така є організація благодійна, і є така ще «Чоловік в тісні». Це вони були, виступили основними донорами, залучили кошти ще сільської ради на проєктно-кошторисну документацію, на співфінансування, зокрема, на утеплення даху, на ремонт даху, бо він був теж в поганому стані. І дуже порадувало, що й обласна влада не відвернулася. Переселенці вже почали облаштовуватися в новому приміщенні, яке їм дуже подобається. Мені подобається цей будинок, тому що тут затишно, тепло, у кожного є своє спальне місце, це дуже важливо. Є санузел з гарячою водою, кухня, все облаштовано, тому нам подобається. Мені тут подобається дуже. Теж. Мені теж. Разом з собою внутрішнє переміщення особи взяли і своїх чотирилапих друзів. І восім. Переселенці дуже вдячні місцевій владі за їх підтримку у такий складний для них час і переконані, що тільки спільними зусиллями ми зможемо подолати всі труднощі на шляху до перемоги.